Біля жовтневого райсуду Харкова з десяток людей. Це рідні та друзі двох учасників організації «Потон» – Павла Оніщенка та Миколи Маслова. Сьогодні у нас перший суд. Сьогодні у нас перший суд виходить, ознайомчий. Там хлопці з організації «Потон». Група підтримки, ми їх підтримуємо. Ми їх підтримуємо. Я не знаю, чи їх тримають. Я не знаю, чому їх тримають. Що це таке? Ніякої справедливості у нас в державі. Государство. Лічили. Про сьогоднішній суд? А як ми не знатимемо, якщо ми сусіди? Оніщенко та Маслов – підозрювані у справі про напад на працівників Служби безпеки України. Обидва – представники громадської організації «Потон». Павла Оніщенка та чотирьох його соратників затримали на початку червня в Краснопутському районі. За версією слідства, на лісовій дорозі підозрювані оточили авто, в якому перебували працівники СБУ. Поцілили у машину з пістолету, били вікна та різали колеса. За кілька днів у справі з'явилися й інші епізоди та ще троє фігурантів. Серед них і Андрій Косарєв. Нині він не затриманий. Мене звинувачують у тому, що я скоїв хуліганські дії стосовно аптеки, яка торгує наркомісними речовинами. Я розцінюю, що якийсь безлад відбувається. Оніщенко та Маслов у СІЗО 8 місяців. Підозри не визнають, наполягають на правоохоронців, не нападали. Як можна все це визнати? У нас є всі матеріали щодо нашої невинуватості. Все, що нам інкримінують, це є просто політична розправа. Я балотувався в народні депутати. Я хотів балотуватися в мери. Я хотів балотуватися в мери в Харкові. Якщо це буде реальний суд... Якщо це буде реальний суд, нас виправдають за всіма 5 чи 6 епізодами, які нам інкримінують. Прокурор Володимир Жилін від коментарів відмовляється. Всі коментарі у нас дає прес-служба. Ви чули мою позицію? Хоча б позицію слідства. Ви вже слухали мою позицію. Сьогодні у залі усі 8 підозрюваних у справі та жодного з потерпілих, а їх 4. Це перше засідання у жовтневому райсуді. Сюди справу передали, бо у Краснокутському, де й стався напад на правоохоронців, не зібралася колегія суддів. Добрий день, присаджуйтесь. На початку засідання суддя Володимир Курило заявляє самовідвід. Пояснює його батько, суддя в апеляційному суді розглядав скарги фігурантів справи, а це суперечить закону. Відвід бере й Дмитро Мілов. Також пояснює, це вимогою закону, бо на момент затримання один з підозрюваних був неповнолітнім. Тож розглядати справу має ювенальний суддя, у цій колегії такого немає. Заперечень у залі не виникає. Відвести головуючого суддю Курило, суддів Мілова, Макарова. Від участі в розгляді справи. Тепер справу передадуть до канцелярії, де автоматична система визначатиме нову колегію. І вже після призначить дату слухання. Все, всім привіт! З нами все в порядку, поки не Олександра Новосел та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.